З'явилося вже повідомлення від Генерального штабу на початок сьогоднішнього дня про те, що відбувається якраз у самому місті Вовчанськ і на цьому напрямку. Ворог продовжує там наступальні дії, як повідомляють якраз речники нашого Генерального штабу. І бої точаться загалом на півночі Харківщини на тих же рубежах, що і раніше. Це йде мова про населений пункт Липці і підходи до цього села, куди росіяни намагаються наблизитися, Стариця і Вовчанськ безпосередньо. При цьому повідомляють у нашому Генштабі, що сили оборони здійснюють зараз зачистку вулиць на півночі Вовчанська, не даючи противнику закріпитися. Загалом за минулу добу на цьому напрямку ворог втратив 320 осіб вбитими, пораненими і 43 одиниці озброєння і військової техніки. Якщо ж ми поглянемо на мапу від проєкту Deep State, то побачимо, що загалом на півночі Вовчанська утворилася така доволі помітна, скажімо так, сіра зона, яка простягається вже фактично до річки Вовчої. Це йде мова про не тільки північну, але й центральну частину Вовчанська. Справді, росіяни зуміли закріпитися лише на півночі міста, і ми це бачимо по мапі від Deep State, де мова про район того ж уже відомого усім м'ясокомбінату, звідки росіяни намагалися вдиратися в Вовчанськ з боку села Гатище. Також їм вдалося окупантам просунутися до Вовчанська із півночі, від села Плетенівка, через територію старого аеродрому. Отже, ворог зараз дійсно закріпився на північних околицях Вовчанська, але далі ми спостерігаємо доволі протяжну сіру зону, яка в деяких точках сягає 1,5 кілометра. Є і вущі ділянки, і от, зокрема, у цих ділянках зараз і точиться уся боротьба. Зачистка вулиць відбувається від штурмових груп супротивника. Ну а сам Вовчанськ дуже страждає від ворожих обстрілів і атак. Ну і нагадаємо, що вчора президент Зеленський у Харкові перебував у зв'язку з цими подіями, які зараз на Харківщині розгортаються. І там, зокрема, відбулася і ставка Верховного Головнокомандувача, де президент заслухав доповіді як і головкома генерал-полковника Сирського, так і відповідальних за цей сектор, за цей напрямок. Зокрема, доповідав і очільник ОСУ Хортиць генерал Содоль, і також бригадний генерал Драпати, який очолює оперативно-тактичне групування військ Харків. Ну, Зеленський, вчора президент Зеленський повідомляв про те, що підсилили значно наші сили оборони на Вовчанському напрямку і докладають усіх зусиль наші військові, аби ворога стримати і відкинути із тих позицій, з тих рубежів, де росіяни зараз опинилися. Послухаємо фрагменти із якраз звернення президента стосовно ситуації на Харківщині. Зараз завдяки нашим силам, нашим заходам вдалося додати впевненості напрямку Вовчанську. Але російські обстріли не припиняються. Загрози є. Сьогодні, зокрема, був поранений керівник адміністрації Вовчанську. Наші контрударні дії тривають і в інших районах в прикордонні Харківщини. І наших результатів у відбитті штурмів, у знищенні окупанта має стати більше. Росія намагається розширити війну, супроводжує це незмінно пустими словами про мир. Ми повинні примусити Росію до реального справедливого миру всіма засобами. Ну, ось такі слова від президента. Бачимо, що увага зараз до Харківщини посилена абсолютно. І міжнародні журналісти, всілякі газети, телеагенції пишуть і показують багато матеріалів саме про ситуацію навколо Вовчанська, навколо Харкова. Але ми розуміємо, що відкриття цього умовного фронту на півночі Харківщини, воно було пов'язане з тим, що росіяни прагнуть розтягнути усі наші сили оборони, резерви саме на нові напрямки і таким чином послабивши оборону основного стратегічного напрямку для окупантів. Це Донеччина, це Донецький відрізок фронту, йде мова про Покровський напрямок, про Бахмутський напрямок і усі ділянки поруч, де окупанти хотіли би просунутися і захопити усю територію Донецької області. Отже, далі про фронт говоримо у деталях із нашим військовим, з гостем нашого ефіру, бійцем Збройних сил України Євгеном Ієвлєвим. Євгене, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні. Бажаю здоров'я, героям слава.
раді, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. Якраз хотілося б поговорити зараз і про Донеччину, оскільки дуже багато інформації і повідомлень з Харківщини надходить. Але ми то розуміємо, що ворог не припиняє наступальні дії поблизу Часового Яру, на Бахмутському мовному напрямку, на Покровському напрямку і в Красногорівці. Ну і також у тому секторі, де ви працюєте, так само, очевидно, не відбуваються і бойові зіткнення, і так само активність з боку ворога. Як ми можемо зараз загалом всі ці процеси, які ми спостерігаємо, описати і охарактеризувати стосовно Донеччини, зважаючи на те, що ставку росіяни робили на те, що коли на Харкові відкриється ще одна ділянка фронту активна, то вони зможуть просуватися більш успішно на Донеччині. Ми ж цього зараз не спостерігаємо, ворога вдається зупиняти. За рахунок чого і наскільки стабільною і контрольованою є ситуація? Я почну з того, що нагадаю, ми тримаємо смугу оборони на Горлівському напрямку, і якщо ви відкрите Діпстейт, то ви побачите, що є певні ділянки саме поблизу Горлівки, де ворог ніяких штурмових дій і наступальних дій не здійснює. Але нашому підрозділу була ще трохи дорізна смуга оборони, де саме ворог якраз розгортає наступальні дії, штурмові дії, тому наш підрозділ максимально там підкріплюється. Що я можу сказати стосовно того, що на Донеччині? Ви також можете спостерігати з Діпстейту, чому так кажу, бо при веденні інтенсивних бойових дій ми повинні бути дуже обережні в ефірах, щоб не затронути якісь дрібниці, які ворогу можуть зіграти на руку. Тому скажу вам, що військо максимально стоїть на своїх позиціях, ніяких серйозних просувань, ніяких там тактичних і стратегічних перемог за останню добу навіть 2-3 ворог не мав. Всі на своїх позиціях, закопуємося максимально глибоко, бо ворог використовує постійно касетні боєприпаси, міномети, літаки. І саме на нашому напрямку, ви також це знаєте, це з відкритих джерел, було збито 4 літаки СУ, але по 4-му не отримали підтвердження. І от стосовно того, що ви кажете, що ворог розраховував на те, що відкривши там фронт ще на Харківському напрямку, наступаючи туди, якісь війська відтягнуться, то можу вас запевнити в зворотньому, не називаючи номери бригад, що на Часів Яр, що на Керамік, що на Очеретино зайшли оверкруті підрозділи, які вже себе показали на Донеччині і показали як максимально стійкі. Тому ніяких змін не відбулося, навіть відбулося підсилення, через що і немає серйозних просувань вже на протязі тижню. І під Очеретино більш-менш хлопці контролюють ситуацію на Кераміку, і на Архангельському, і на Часовому Ярі. Тому всі тримаються, всі на своїх позиціях, всі в максимальному бойовому дусі готові давати відсіч будь-яким діям ворога.